За самовіддану боротьбу з COVID-19 на території Свято-Покровського скита в селі Маринівка нагородили медиків, які щодня борються з пандемією коронавірусу. Митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел вручив медикам ордени і медалі Української православної церкви. Також митрополит передав для потреб охорони здоров'я Одеського регіону 2 автомобіля екстреної медичної допомоги. Ці автомобілі класу Б оснащені всім необхідним обладнанням – дефібриляторами, кардіографами, кисневими балонами, всім, що необхідно для злагодженої успішної роботи бригади швидкої допомоги. Один з цих автомобілів буде знаходитися на балансі Центру медицини і катастроф Одеської обласної ради, а другий – на балансі Центру особливо значущих хвороб Одеської області. У нас, к сожалению, пришла пандемия, и голыми руками пришлось врачам встречать эту проблему. И без костюмов, и без масок. И мы поддержали в этом плане. Сейчас мы хотим проявить самое главное, что есть в жизни – это внимание. Это любовь, это контакт, это вот такая встреча. Митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел особисто привітав медиків та подякував їм за самовідданість і терпіння під час боротьби з пандемією. Низкий поклон и благодарность прежде всего всем работникам медицинских служб Одесской области, врачам, фельдшерам, медперсоналу, которые трудились на передовой, часто рискуя своей жизнью. Вы знаете, это большое счастье, это такая гордость, это не передать словами, это большое счастье, спасибо огромное. Это очень приятно, с одной стороны неожиданно и большая благодарность нашей церкви, которая признает заслуги медицинских работников. В частности, я говорю об экстренной медицинской помощи, потому что для нас это очень важно. Почесну відзнаку від Української православної церкви отримав і екс-директор Департаменту охорони здоров'я Одеської обладміністрації, а нині проректор з науково-медичної роботи Одеського медичного інституту Міжнародного гуманітарного університету, доктор медичних наук, професор В'ячеслав Полясний. Мне очень приятно, что я сегодня получил такую почетную награду. Это не только моя награда, это награда всего коллектива Международного гуманитарного университета и Национальной юридической академии. Вот. Все проекты Сергея Васильевича Кивалова, которые делаются, они глубоко человеческие, они моральные, они милосердные и направлены прежде всего на какие-то социальные, медицинские вещи. Это и наш центр противодействия коронавирусу, бесплатное тестирование жителей Одессы. Я знаю, что Сергей Васильевич много помогает обители и хоспису, который здесь строится. Почесний громадянин Одеси Одеської області Сергій Ківалов бере участь у будівництві і надає фінансову підтримку хоспису «Покров». Крім того, Центром юридичного захисту Української православної церкви, який був створений з ініціативи Сергія Ківалова і митрополита Агафангела, надається підтримка у вирішенні правових питань. Відзначу, коли в Одеському регіоні почали фіксувати перших хворих на ковід, Одеська єпархія одразу почала допомагати тим, хто в першу чергу стикається із хворобою. Это помощь в виде средств защиты, маски, антисептики, костюмы. Мы начали шить, мы начали закупать, мы это передавали в больницы. С помощью еще наших добрых волонтеров мы организовали доставку еды на все подстанции скорой помощи. Это 255 сотрудников скорой помощи. Каждый день получали обед. И плюс у нас еще и молитва каждый день была в 10 вечера. Завдяки підтримці волонтерів медики отримали все необхідне для того, щоб безпечно перевозити хворих та контактувати з пацієнтами. У нас была очень большая проблема, которая была связана с транспортировкой биологического материала и с транспортировкой пациентов. Потому что эти люди не могут перемещаться, да, в маршрутках, слезы на глаза наворачиваются. Потому что впервые за многие годы наше учреждение получило современный автомобиль, реанимобиль для того, чтобы для транспортировки пацієнтів. Митрополит Агафангел доклав чимало зусиль для того, щоб Одеса відродила свій статус православного міста. З 55 років, які він присвятив служінню Богу, 30 років він служить в Одеській єпархії. 28 років назад, коли угроза розкола нависла над нашою православною церквою, митрополит Агафангел возглавив Одеську кафедру. За ці роки построєно множество мужських і жінських монастирів, множество храмов, восстановлен Спасо-Преображенский собор, собор Живоносный Источник. Вы сами видите, за 3 с небольшим года построим Свято-Покровский мужской скит, организован хоспис.
Минулого тижня в Україні святкували День медичного працівника, і цьогоріч це свято є як ніколи важливим. Лікарі зізнаються, що під час епідемії їх навантаження збільшилось майже вдвічі. Їм доводиться працювати в дуже важких умовах. Кожен день вони ризикують життям заради здоров'я громадян. Допомоги держави замало для забезпечення лікарів всім необхідним для якісної роботи. І тому такі соціальні ініціативи Одеської єпархії допомагають значно покращити умови праці лікарів. Зазначимо, що після церемонії нагородження відбувся концерт за участю народних колективів Максима Ткачука, а також переможця конкурсу «Голос країни» протоієрея Олександра Клименка. По завершенню концерту всіх присутніх чекав фуршет.